Я Олександра Фіненко, кореспондентка з Дніпра. Вже протягом року у ранку на Суспільному ви дізнаєтеся від мене про моє місто та регіон. Дніпропетровщина цікава та різноманітна. У нас є стародавні кургани, які старіші за єгипетські піраміди, музеї зі справжніми ракетами та супутниками, а також майстерня автентичних кобзарів. Тут живуть патріотичні та свідомі люди, які від школяра до пенсіонера вже восьмий рік допомагають армії. Часто героями моїх сюжетів стають звичайні люди, які справді надихають, бо щиро люблять те, що вони роблять. Ви вже багато знаєте про Дніпропетровщину, та я щодня шукаю нові цікаві історії, щоб кожного ранку розповідати їх вам.